Шатка повесила.
підемо разом, тобі трошки не хватає. Ти десь цього будеш розміщатися? Да, так. Розпространенням хтось займається? Цей підніметься, той буде тянути його? Так, от так закінчуються покатухи. Що там справа прийде, що воно вже на підніму? Стой, стой. Не стоїть, Руслан, уйди. Переміж туди. Чуть не в ліс.